Працівники КП «Електроавтотранс» поскаржились на заборгованість по зарплаті. НАЗК склало протокол на заступницю мера Сум. У Сумській міській галереї відкрився вернісаж художника Дмитра Браги. Вітаю, продовжуємо вечірні повідомлення на Суспільному. На сесію міської ради прийшли працівники комунального електроавтотрансу. Поскаржились на невиплату зарплати та умови праці. У свою чергу, керівництво підприємства повідомило, затримка в перший борг міської ради перед підприємством – близько 17 мільйонів гривень. Подробиці далі у сюжеті моїх колег. На 61-ту сесію Сумської міськради прийшли близько десятка працівників комунального підприємства «Електроавтотранс». Отримуємо зарплату всього лише на всього 60%. Отримуємо зарплату усього 60%. Це перше. Ми отримали з Білорусі 4 тролейбуса, з них працює тільки 2. З-за того, що запчастини ми не можемо отримати, тому що тієї організації, яка нам надала тролейбуси, її просто не існує. Із всіх працюючих підстанцій в нас працює тільки 2 підстанції. Живлять усе місто. Якщо йде за мною тролейбус, переді мною тролейбус і йде мені на зустріч, то я вже рухатися не можу, тому що мені не вистачає електрики. Тому що мені не вистачає електричества. За словами директорки департаменту фінансів Сумської міськради Світлани Липової, мерія щомісячно перераховує електроавтотрансу 5,7 мільйона гривень – це потреба зарплатного фонду. Вихід тролейбусів збільшився на 12,4%, а платного пасажира зменшилось майже на 25%. Уже ці показники говорять про що там. І на вересень, якщо у нас навчальний період десь по підприємству їхня виручка була до 4 мільйонів, то вони зараз на вересень планують 2,9 мільйона. За словами виконуючого обов'язки директора підприємства Андрія Корчаки, із 9 силових підстанцій підприємства працює 8, але не на повну потужність, тому що потребують модернізації. Щодо виплати зарплати пояснив так. Згідно колективного договору підприємства, заробітна плата виплачується щомісячно 7-го числа, а аванс виплачується 22-го числа. На сьогоднішній день не було доплачено працівникам 35% заробітної плати. Проте наступного понеділка ми планували погасити не тільки заробітну плату за заборгованість, а й виплатити весь аванс. Дана заборгованість виникла в перший раз через невчасне відшкодування компенсації за пільгові перевезення пасажирів. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Щодо постачальника білоруських тролейбусів, спільне підприємство «Янікс» листи до підприємства, яке їх постачало «Електроавтотрансу», за словами Андрія Корчаки, приходять з відмітками «За вказану адресою фірми не існує». У єдиному реєстрі судових рішень ми знайшли 19 ухвал судів міст Дніпра, Луцька, Рівного по кримінальним справам, де фігурує фірма «Янікс» як імпортер тролейбусів. Так, у травні 2017 року старшого інспектора Дніпропетровської митниці було визнано винним у безпідставному звільненні фірми «Янікс» від ввізного мита при імпорті тролейбусів, що спричинило збитки державі на суму 8 мільйонів 756 тисяч гривень. За словами заступника Сумського міського голови Олександра Журби, на КП «Електроавтотранс» має розпочати роботу комісія по перевірці діяльності підприємства. Дорожня аварія за участі тролейбуса та вантажівки сталася сьогодні у Сумах. Подія трапилася близько 8 ранку на вулиці Харківській, поблизу другої прохідної Сумихімпрому. У тролейбусі та вантажівці перебувало по 2 людей. Травмованих немає. Пасажирів у нас в салоні не було. Останній пасажир у нас вийшов на центральної прохідної Хімпрома. Ми вже під'їхали на розворот, щоб розвернутися і їхати в напрямку міста, Почали движення і вийшло так, що фура по встречній полосі движення, вона нас обігнала. Столкновення вийшло, фура зацепила прицепом, зацепила нам дзеркало і кронштейн. При цьому случилося розбите дзеркало і вибите лобове стекло. За кермом був у мене стажер Сергій. Я, як наставник, сиділа рядом на табуреточці. Їхав водій. Бачить, стоїть автобус, стоїть тролейбус. Він мінкнув лівий поворот, перестроївся на смугу зустрічного руху з метою виконати об'їзд стоячих транспортних засобів. В цей момент водій тролейбуса розпочав рух з метою
виконати розворот ліворуч. І в'їхав в задню частину напівприцеп. Водій тролейбусу повертав на окружну, щоб розвернутися, а водій ДАФ не врахував безпеки маневру та, наближаючись до пішохідного переходу, здійснив обгін тролейбусу ближче, ніж за 50 метрів від пішохідного переходу, чим порушив пункт правил 14.6 ВПДР України. На водія вантажного автомобіля буде складено адміністративний матеріал, тобто протокол за статтею 124, і всі матеріали будуть направлені до суду. Цьогоріч за участю комунального транспорту відбулося 18 дорожніх аварій. З них з вини водіїв електроавтотрансу 7, решта – з вини інших учасників аварії. Таку статистику повідомила прес-секретарка КП «Електроавтотранс» Ірина Крячко. Національне агентство з питань запобігання корупції склало на заступницю сумського міського голови Альону Дмитрівську два протоколи про порушення нею законодавства, а саме мова йде про вчинення нею правопорушень, пов'язаних з корупцією. Таку інформацію оприлюднило НАЗК на своєму офіційному сайті. Розгляд справи призначили у Зарічному суді міста Сум на 26 вересня. Про це сказала прес-секретарка Зарічного райсуду Наталія Сидоренко. У протоколах мова йде про те, що посадова особа не повідомила про наявність у неї реального конфлікту інтересів, що виник при розгляді звернення громадянина. За матеріалами справи у даному зверненні заявник скаржився на протиправні дії самої посадової особи, а вона взяла участь в підготовці акта перевірки комісії за даним фактом, тобто вчинила дії в умовах реального конфлікту інтересів. Ми намагалися зв'язатися з Альоною Дмитрівською. Її телефон вимкнений. За словами керівника прес-служби Сумської міськради Ольги Семенистої, заступниця мера з понеділка знаходиться у відпустці. Для того, аби дізнатися причини складених протоколів, ми направили запит на інформацію до Національного агентства з питань запобігання корупції. Якщо провину заступниці мера доведуть, їй загрожує штраф у розмірі до 13 600 гривень або позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. На Сумщині знизиться температура повітря. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, наразі завершилось метеорологічне літо. Тепер буде зниження температури, яке характерно для цієї пори року. Від сьогодні очікуються опади у вигляді дощу, сильний поривчастий вітер. Температура повітря дещо знизиться. Вночі становитиме 6-11 градусів тепла, а в день від 9 до 14 градусів тепла. В подальшому до кінця тижня і на вихідних у нас збережеться нестійка погода з невеликими опадами у вигляді дощу часом. Також буде поривчастий вітер і подальше зниження нічних температур до 1-6 градуса тепла. Місцями на поверхні ґрунту навіть можливі заморозки будуть. Це в ніч з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. Теплий сухий період десь в кінці вересня, він називається в народі «бабине літо». І також є тенденція, що от з понеділка, наступного понеділка, якраз почнеться такий теплий сухий період. Близько 10 гектарів сухої рослинності на полях горіло вчора на Сумщині. За словами речника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, на Сумщині тримається високий рівень пожежної небезпеки. Незважаючи на значне зниження температури повітря, в області надалі виникають пожежі у природних екосистемах. Минулої доби до рятувальників двічі надходили повідомлення про загоряння сухостою. В місті Румни по вулиці Вафрамєєва горіло сміття, а також суха рослинність на площі до 0,2 гектарів. Окрім цього, була загроза поширення вогню на поруч розташований із епіцентром горіння кладовище. В Краснопільському районі поблизу села Запсілля ситуація була значно складнішою, оскільки вогонь охопив суху рослинність на площі понад 10 гектарів. Окрім цього, через сильні пориви вітру була загроза перекидання полум'я на житловий фонд. В двох пожежах рятувальники спрацювали оперативно та не допустили подальшого поширення вогню. Під час даних пожеж причиною загорянь стало необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Тому ми вкотре закликаємо громадян суворо дотримуватись елементарних вимог безпеки, а також бути обережними у поводженні з вогнем.
Виставку Дмитра Браги презентували вчора у Сумській міській галереї. Представили 55 робіт, які художник створював останні 3 роки. На виставці побували мої колеги. Художник Михайло Юденков – один з перших навчав малюнку Дмитра Брагу. Такий стиль, напоминаючий французький постімпресіонізм. Вот. У нього такий стиль, що нагадує французький постекспресіонізм, може навіть фонізм, як у Матіса, але у цілому єдинство, вибір сюжетів, натюрморти й пейзажі. Вибір сюжетів поки що натюрморти й пейзажі. Пані Зінаїда, мати художника, розповідає, як оцінює роботи сина. Подобається. Ну, не все, звичайно. Я і йому так говорю, що там десь мені я більше люблю пейзажі. Більше пейзажі, але подобаються і бутилки. Художник експериментує з різними техніками, бо на виставці представлені роботи різної техніки виконання. Це олійний живопис, акварель, яка є надзвичайно складною для деяких художників технікою пастелі. Намагається бути, на мою думку, сучасним художником. І це, мабуть, найцікавіше в ньому і в цій виставці. Виставка різнопланова, як я сказав, і досить експресивна, що для даного часу і для даного сучасного глядача, я думаю, найцікавіше. Ну, мабуть, життям надихають. Я цим займаюся з самого дитинства. Батьки мені давали малювати, я ще не вмів ходити. Тобто я ще лазив курточки, брав олівець і малював. І мені завжди це подобалося. Я займався і ліпкою, і макетуванням, і скульптурою, графікою, тобто різноманітними видами мистецтва. І мені це завжди подобалось. І це як реалізація життєвих сил. Триватиме виставка до 6 жовтня. Відвідати її можуть усі бажаючі. Каріна Король, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. І це був останній матеріал у випуску. Зустрінемось о 20:30. Не пропустіть.